У церкві період перед новорічно-різдвяними святами називають Різдвяним постом. У християн він традиційно почався 28 листопада і триватиме до 7 січня – Різдва Христового. 40-денний час нашої духовної мандрівки, яку ми здійснюємо для чого? Для того, щоб духовно очиститися, покаятися, може покращити свою молитву, зробити якісь діла милосердя і в той спосіб рухатися до Господа Ісуса Христа. Чому саме 40 днів? Стільки часу провів Ісус Христос у пустелі перед початком своїх трирічних проповідей. Сенс Різдвяного посту – підготувати душу й тіло до зустрічі Великого свята – народження Христового. Щодо осіб, які можуть і не можуть постити, тобто ми говоримо, якщо є діти до 14 років, вони не повинні постити, тобто церква їх звільняє від посту, так само старші особи від 60 років. Так само особи хворі, особливо бачимо, що є епідемія, отже особи, які навіть є на реабілітації після цієї недуги, вони є звільнені від посту. Людина взагалі тяжко хвора людина, людина, яка хворіє, вона не зобов'язана постити. Також жінки вагітні, які матері, які годують грудьми, особи, які тяжко працюють, особи, які перебувають в далекій мандрівці, особи, які харчуються з чужого столу. Всі ці особи є звільнені від посту. Людям віком від 15 до 50 років радять дотримуватись певного раціону харчування на час посту. Обмежень не так багато. Потрібно повністю виключити їжу тваринного походження – м'ясо, яйця і молочні продукти. Інші обмеження змінюються залежно від дня тижня. В понеділок, середу і п'ятницю заборонена риба. Дозволена лише рослинна їжа без олії. У вівторок і четвер можна вживати їжу з рослинною олією. А в суботу та неділю аж до 2 січня дозволена риба. Ті люди, які можуть постити, повинні стримуватися від споживання м'яса у середу і п'ятницю, тільки м'яса. А також одноденно строгий піст є 6 січня, це є на вечір, сам на святвечір, тобто не можна споживати ні м'ясних, ні молочних страв. Також ми знаємо, що є один день, де скасовано пост, є святкування, пов'язані з Новим роком. Піст полягає не лише у відмові від улюбленої їжі. В цей час важливо звертати увагу на власні вчинки, поведінку та внутрішній стан. Тому Різдвяний піст повинен супроводжуватися молитвою, відвіданими храму та добрими справами.